17 на годиннику. Найсвіжіші випустили з них новин Миколаївщини. В студії працює Наталя Приходько. Добрий вечір. Отже, сьогодні після обіду близько 15-ї до правоохоронців надійшло повідомлення про замінування мосту через річку Південний Буг. На місце події виїхали вибухотехніки, поліція та співробітники Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Не зупиняючи рух через міст, спеціалісти обшукують об'єкт. Вони і нині це роблять. Детальніше про події дивіться у наступному випуску ТНМ о 19-й. І зграя собак напала на людей у Миколаєві. Сталося це на вулиці Залізничне селище. Як результат, в жінки рвані рани на нозі, а в трирічної дитини розбите обличчя та переляк. Інна Глушак розповідає, була на прогулянці з трирічним онуком, коли з сусідньої вулиці на них вибігла зграя великих собак. Жінка каже, одразу навіть не злякалась, адже тварини місцеві. Проте цього разу вони не пробігли повз людей. Потім я зрозуміла, що вже все, вони агресивні, вони ричать. І я його підхватила на руки, вперед себе. Розвернулась і стала потихоньку йти. Я боялась біжати. Вони рвали мені куртку. За ноги. Одна собака схватила мене за ногу, рванула, і я упала. Ребенок упав лицом в грязь. Я навіть, чесно говоря, не пам'ятаю, як це відбувалося. Я його підхватила опять і стала потихоньку рухатися. Я кричала так. Більше на вулиці нікого не було. Інна каже, їх з онуком врятував водій автівки, який виїхав з провулку та почав сигналити. Останнього пса відігнав сусід, який вибіг на крик жінки. Я забежала, увидела у ребенка все в грязи лицо, начала его умывать, у него разбито все в крови. Я даже, не, честно говоря, не поняла, что у меня разорвана нога. Я, я не чувствовала, я боялась очень жить с ребенком. Як виявилось, в цій частині міста, відомі миколаївцям як Абісінія, це не перший випадок, коли нападають собаки. Деяких з них, за словами людей, на території свого подвір'я тримає їх сусідка. Але відповідальність за них брати відмовляється. Женщина там не живет, а собаки у нее там селились, потому что у нее там мусор и вообще запущено маленькие так. Маленькие были. И собаки, она щенят приводила постоянно, потом кастрировали их. Чипы эти подцепили, но от этого они сытее не стали. И они вот это вот бегают и голодные смотрят. Зять жінки, на яку напали собаки, каже, в той же день приходив до подвір'я, на яке показують сусіди, та дійсно бачив великих собак. Приехал сюда сразу, как бы, то есть спросил, ну, как бы, где это все происходило, то есть где как бы двор находится. Пришел сюда, там сидело две вот таких вот собачки. Ну, как бы, вроде не маленькие, да, они были с чипами этими, но... Після нападу собак жінку з онуком забрала швидка допомога. А прибувши на місце події представники патрульної поліції написали запит на комунальне підприємство «Центр захисту тварин». По даному адресу бригада виїжджала совместно з кінологом і ловцами. Вожак стаї був отловлен і поміщений на карантин к одной із зоозахисних організацій міста. Після того, як підприємство відкриється з карантину у нас, сьогодні заключительна дезінфекція, собака буде забрана на підприємство і далі буде наблюдатися вже під руководством головного врача. Все остальные случаи будут отработаны согласно уставу предприятия, законам Украины. Все, что в нашей компетенции, будет сделано. Комунальне підприємство досі працює за програмою 2017 року. Вилов, стерилізація та повернення тварини на попереднє місце перебування. Стерилізація животних – це хороше рішення питання, але я вважаю, що животні не повинні бродити. От і все. Вони не повинні бути голодні. Вони ж кидаються не від того, що вони просто такі злі, а від того, що вони голодні. Жодну з поданих програм щодо вирішення проблеми з вуличними собаками Миколаївська міська рада ще не розглянула і не прийняла. Тож все, що залишається людям – захищатись від тварин своїми силами. Валентина Гурова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївщину з робочим візитом відвідала виконуюча обов'язки міністра охорони здоров'я Уляна Супрун. Свій приїзд чиновниця здійснила зненацька. Ані в профільному відомстві, ані прес-служба не афішували цю подію. Серед медичних закладів, які відвідала Уляна Супрун на Миколаївщині, це обласна дитяча інфекційна лікарня та Баштанська районна лікарня. А у медичному коледжі пані міністр поспілкувалася із сімейними лікарями. Їх запросили на зустріч з усієї області. Тема
впровадження медичної реформи. Розширений сюжет про перебування Уляни Супрун на Миколаївщині дивіться у вечірньому випуску ТНН. Скарбницю паралімпійської збірної України золотою медаллю поповнив миколаївець Максим Яровий. Він переміг у перегонах на дистанції 15 кілометрів серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату. Подробиці у наступному відеоматеріалі. Золота медаль Максима Ярового стала другою нагородою вищого ґатунку в активі української збірної. Хоча до останнього моменту і спортсмен, і його тренери не були впевнені в такому результаті. Потому что Максим как бы в прошлом году был на паралимпийской неделе на этих трассах, и он был расстроен. Почему? Потому что очень сложный рельеф, подъемы, крутые повороты, спуски, и как бы он там выступал и не смог так себя проявить. Поэтому было определенное волнение, вот я его настраивал, не только я, все тренера, в общем-то, і вийшло приємна неожиданість. Падіння Максима під час змагання біатлоністів змусили і батьків, і тренерів похвилюватись. Але дистанція на 15 кілометрів стала для лижника вдалою. Як розповіла мати чемпіона, тут вже сумнівів не було. Це його улюблена. Його улюблена спринт на 1,5 кілометра, він їх швидко. Я сподіваюся, що там він теж повинен щось взяти. І тут на 15 кілометрів це теж його улюблена. Він каже, свободно, лічу. До фінішу Максим Яровий прийшов першим. Це, не знаю, полум'я всередині таке, емоції, все переповнює, просто взрив. Я дуже щасливий, дуже. Моє золото на паралімпіаді. 8 років. Йшов, тренування, падіння, підйоми, все було. І взяв її. Вдома за Максима вболівали рідні. Батько спостерігав за виступом, а от мати вирішила не дивитись. Я прямий ефір не дивилася, тому що я вирішила не дивитися прямий ефір, щоб не дуже хвилюватися, тому що моє хвилювання, щоб не передавалось йому, тому що я не дивилася. Але вже не спала, звичайно, крутилася, думала щось хороше, щоб думки свої відволікала. І тут дзвінок, 4 години чоловік дзвонить. Аби гімн України зазвучав на паралімпіаді на його честь, Максиму Яровому знадобилось 8 років тренувань. Привіз йому для нього лижний боб, поставили ролики і місті от, по вулиці їздили, катались. Я йому ставив техніку, показував, як і що, от, підйоми, спуски. Все це відбувалося от, вдвоєм, непосередньо паралельно. Тренувалися спочатку на асфальті, потім потрапив до західного реабілітаційного центру, де вперше став на лижі. За рік вже виступав на чемпіонаті України і одразу ж золото. Так потрапив до збірної. У своєму активі вже має 2 срібні, 1 бронзову нагороду після виступів на паралімпіаді в Сочі. Тепер додалось і золото. Чемпіон розповів, кому присвятив головну перемогу у своїй спортивній кар'єрі. Батькам, в першу чергу, вони мене підняли, можна сказати, з того самого низу, ну а далі тренерам, всім, хто допомагав, хто підтримував Україні, всім дякую. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І на цей час це була вся інформація. Більше новин дивіться вже о 19:00, тоді побачимось.